Волонтерів поділять на кілька груп, які матимуть різні завдання. Частину з них закріплять за командами-учасницями чемпіонату світу з водно-моторного спорту. Можливо, їм щось потрібно піднести, розказати, запропонувати. Друге, будуть інформаційні палатки, розміщені по периметру тієї території, яка задіяна в чемпіонаті. До цих інформаційних пунктів можуть підходити будь-хто з людей, які на цьому чемпіонаті, з запитаннями стосовно графіку, стосовно де у вас розміщені відповідні локації. Третій важливий момент – це волонтери-аніматори, які будуть задіювати людей в різного роду розвагах. Анкету можна заповнити через сайт Тернопільської міськради або в управлінні у справах сім'ї, молодіжної політики і спорту на бульварі Шевченка 1 до 31 липня. А співбесіда з майбутніми волонтерами буде 2-3 серпня. Всім бажаючим, хто хоче виправити себе в ролі волонтера, запрошуємо прийти 25 липня в Український дім Перемога на 16 годину. Ми там зустрінемо цих людей бажаючих, можемо з ними поспілкуватися і пояснити, для чого їм цей власний досвід, що він їм може дати для майбутнього працевлаштування.